перед вами самець горобця хатнього. Для нього характерне коричневе забарвлення спини, сіра грудка і чорна велика пляма на грудці. Самець польовий буде трошки менший від нього, і для нього характерна чорна плямка на обличчі. На жаль, побачити горобця незабаром зможемо лише на екскурсії у краєзнавчому музеї. Пташок останнім часом у населених пунктах Закарпаття суттєво поменшало. В декількох місцях бачила, але подалі від центру міста, десь там на Загорську в районі, там я наглядала. Пам'ятаю, що в Китаї було таке колись, десь 60-ті роки, коли вони їх всіх вибили, так, і це була проблема. Чому у нас, ну, я не можу сказати, я не спеціаліст. Думаю, що погано. Горобці щось роблять, якусь хорошу справу, напевно. Але навіть не звертала уваги, чи є вони, чи ні. Науковці також підтвердили факт зменшення популяції горобців на Закарпатті. Так, справді, за останні роки чисельність горобців дуже зменшилася. На Закарпатті і в Ужгороді є два види – це горобець хатній і горобець польовий. До речі, горобець хатній цього року обрано і птахом року. Кожного року Українське товариство охорони птахів обирає пташку для того, щоб можна було спостерігати за нею. Пташку обирають найбільш поширену, щоб спостерігали звичайні люди, тобто не науковці, а це називається так аматорська наука, коли звичайні, навіть не бірдвотчери, просто в школах учні, до прикладу, спостерігають за пташками і потім надсилають інформацію до Українського товариства охорони птахів. Як і все в природі, горобці важливі у екосистемі і виконують свої корисні функції. Функція в природі – це однозначно вони регулюють чисельність комах. Відомий випадок у Китаї, коли було знищено всіх горобці і в результаті розплодилася гусениця, яка знищила урожай. І після цього це призвело до того, що в країні настав голод. Ну і так само горобці, вони також є проміжною ланкою у ланцюгах живлення. Тобто ними теж хтось харчується і відповідно буде зменшуватися в кількість дрібненьких птахів, буде зменшуватися кількість великих птахів, хижаків. Орнітологи попереджають про загрозу екосистемі, адже чисельність горобців щороку скорочується не тільки на Закарпатті, а й в Україні та Європі загалом. Для України це, ну, має такий досить цікавий масштаб, тому що якщо згадувати 90-ті, початок 2000-х, то цей вид, він фактично домінував у всіх населених пунктах, тобто це був такий домінант урболандшафтів. Зараз його дуже мало, чисельність дуже маленька. І пов'язується з тим, що змінилися умови, взагалі середовище існування виду. Оксана Станкевич-Волосянчук назвала кілька основних причин зменшення чисельності горобців. По-перше, масово почали реставровувати старі будинки, замінювати вікна, робити ремонти, закривати різні ніші, дірки, якісь незаштукатурені мури, тобто всі місця, де горобці могли гніздитися. Друга причина – брак їжі та зменшення джерел харчування горобців. Змінилася трошки система управління відходами, з'явились контейнери, люди поміщають свої відходи у пластикові пакети. І все те сміття, яке раніше було на кучах, на сміттєвих кучах, і де в основному годувалися горобці, вони почали зникати. І відповідно чисельність цього виду вона падає. Очевидно, існує ще якийсь фактор, і це треба, напевно, вивчати. Серед факторів впливу також зменшення кількості домашніх господарств, де тримають свійську птицю, зникнення колгоспних елеваторів, а ще загроза з боку вуличних котів, які у містах полюють на горобців. Що стосується іншого виду горобця польового, для якого комфортне сільськогосподарське середовище та агроландшафти, їх ще можна побачити в нас. Проте чисельність їх теж зменшилася. Він так само населяє, ну, десь такі там дачі, одноповерхована забудова, там вони присутні, але їх чисельність теж трошки скоротилася. Тому тут важливо проаналізувати всю кормову базу горобця, щоб зрозуміти причини такої, ну,
катастрофічною фактично для України, для падіння чисельності. Він мав значення, тому що в гніздовий сезон цей вид так само харчується личинками, жуками, гусеницями і так далі. Тобто для парків, для садів він мав, звичайно, певне значення. Роль горобців у природі виконують інші види птахів, каже фахівчиня. Проте факт їх зникнення однозначно заслуговує уваги і більш глибокого дослідження наукової спільноти.